А особливо прекрасній половині жінок, блондинкам. Блондинки, привіт, можна поаплодувати, можна. От, там аплодують, роблять селфі. Отже, ви собі така мініатюрочка. Дві блондинки викликають ліфт. Ліфт. Я не знаю, може... Елевейтор. Ліфт, ну я спізнююсь. Світка, а? Що такое? Світка, ти що дура? Ну, наша варка кричати. Ну, кнопка ж є. В натурі. Ліфт.